На Хмельницькому міському медичному форумі учасники обговорюватимуть програму розвитку медичної галузі міста, а також обговорюватимуть програму розвитку медицини для хмельничан на 2017-2021 рік. Перший медичний форум відбувся у Хмельницькому. Головні лікарі, експерти, представники влади говорили про пріоритетні напрямки розвитку охорони здоров'я міста. За словами Людмили Головко, головного лікаря міського центру, вже з 1 січня працюватимуть новостворені заклади медико-санітарної допомоги, де сімейного лікаря має обрати сам пацієнт. З 1 січня чи з 3 січня, чи там з тої дати, коли будуть починати функціонувати дані заклади центру первинної медико-санітарної допомоги, не зміниться, просто упорядковується структура відвідувань нашими пацієнтами лікувальних закладів. Сімейний лікар, лікар-терапевт дільничий, лікар-педіатр – це та людина, яка відповідає і за патронаж діток, і за диспансеризацію всіх верств населення, які проживають на дільниці, за вакцинування. Тобто цими саме заходами ми хочемо наблизити наш лікарський склад до населення, щоб кожний лікар дільничий, сімейний, педіатр дільничий знав своїх пацієнтів, як кажуть, в обличчя. Реформуватимуть і Хмельницьку міську дитячу лікарню. Педіатрів переведуть у ланку сімейних лікарів. Робочі місця медиків збережуть, переконує головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Володимир Левицький. Педіатри, які були раніше, вони при міській дитячій лікарні, вони переходять на сімейну медицину. Вони уходять від мене, ну, не по природу, вони в мене звільнюється така процедура, а там приймається їх на роботу. Ми вже передали списки, які людей, яких забирають. Залишається штат практично той самий, тільки то, що часткова педіатрія уходить. Всі спеціалісти, які є в міській дитячій лікарні, поліклініці, вони залишаються. За словами начальника управління охорони здоров'я Бориса Ткача, масових скорочень лікарів не буде. При детальному вивченні тих штатів в поліклініках, звичайно, виявилося, що в деяких, скажімо так, підрозділах штати дещо неправомірно роздуті. І при тому, що як дільнича служба буде винесена, то тим більше їх стільки буде, не про кого йде мова. Мова йде про молодших медичних сестер. Скорочення не масові, це будуть такі поодинокі випадки в галузі. Реформа відбуватиметься в межах державних програм Міністерства охорони здоров'я. Міська влада сприятиме зміцненню матеріально-технічної бази, зауважує міський голова Олександр Семчишин. Програма на наступні, власне, 5 років покроково, щороку буде покращувати, по суті, матеріально-технічну базу. Для того, щоб і лікар працював в нормальних умовах, для того, щоб пацієнт також міг лікуватися, скажімо, діагностуватися чи проходити профілактику в нормальних умовах. Ми не хочемо, аби програму писало 5, 6 чи там 7 чиновників, умовно кажучи, і кілька депутатів. Ми хочемо, аби програму писала як мінімум професійна спільнота. І аби програма, яка буде затверджена, це не був просто там том паперу, який нікому не цікавий, який просто ухвалений і ухвалений, аби від нього дійсно був результат. Олена Царенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.